я пропоную розглядати ці події в рамках масштабних змін, які відбуваються в світі. Владу завойовують або консерватори, або ультраправі. Наприклад, останні вибори в Аргентині, да, коли переможцем став Хав'єр Мілей, відомий економіст, який дотримується правих, я б сказав, радикально правих, лібертаріанських навіть. Те саме відбувається з результатом, наприклад, партії «Альтернатива для Німеччини» на регіональних виборах в Німеччині. Те саме ми спостерігаємо в інших країнах Європи. Це одним з словосполученням я називаю «правий поворот», який відбувається зараз в країнах Європи, Заходу, Латинської Америки, в інших країнах.